Так виглядає кінологічний центр головного управління Нацполіції в Одеській області після капітального ремонту. Собаці Нордо 2 роки. Він з народження перебуває у центрі. Про це розказала інструкторка Олена Князькова. Він з розшуку злочинців. Так, розшукова собака. Дітей ми знаходимо безвісти зниклих, які йдуть. Нещодавно знайшли хлопчика, який пішов з дому, і його знайшли. Доставили його батькам. Денсі 10 місяців. Її тренує Олександр. Він розповів, як проходять тренування. Собака тільки навчається. Їй 10 місяців. Це ще молоде цуценя. Зараз вона намагається стати на слідову роботу. Це один з найскладніших аспектів нашої роботи. Для початку навчається на ласощах. Собака дуже сприйнятлива до ласощів, таких як м'ясо. Для неї це сенс життя – звикання до запаху і до слідів через смаколики. Олександра відвідує кінологічний центр разом зі своїм батьком. Тренує собаку Ганса породи Малінуа. Я займаюся собаками ще з самого дитинства. Тато помітив, що я стала сильніше і мені потрібен тренер. І я вже почала з тренером займатися. Я його навчила команді поруч, до мене, голос, сидіти, розслідувати і подолання перешкод. Ні, з ним легко, з ним дуже легко, тому ми вирішили з ним також виступати. На території центру є пологове відділення, яке оснащене спеціальними боксами, бактерицидною лампою для дезінфекції, а також підлогою з підігрівом. Про це розповів ветеринарний лікар Юрій Литвиненко. Цей бокс розрахований на велику собаку, на великі породи. В цьому відділенні знаходитимуться цуценята, а поряд буде знаходитися мама. Все рухається зручно. Тут за часом можна виставляти, скільки потрібно прогрівати. Ремонт кінологічного центру тривав півроку. У ньому можуть одночасно знаходитися 72 собаки. Зараз їх 52. Про це розповів начальник головного управління Нацполіції в Одеській області Олег Бех. Поставили собі завдання зробити головне, щоб наші тварини мали належні умови, в разі необхідності були виліковані, знаходились в нормальних, достойних умовах, для того, щоб вони несли службу на наших вулицях. Ми неодноразово вже розповідали, що наші собаки займаються і пошуком людей, і виявленням зброї, виявленням засобів, виявлення трупів. Юлія Мельничук, новини на Суспільному, Одеса.